Старі «Волги», «Жигулі», «Побєда» та, звісно, «Запорожці». Усі автомобілі побачили світ декілька століть тому. Та завдяки умілим рукам автолюбителів переживають другу молодість, бо їх гарненько підлатали та причупорили. Власники таких раритетних експонатів із душею підходять до своєї справи і не шкодують коштів для улюбленого залізного коня. Я не колекціоную ще, але подобаються мені ретро-машини. Мені подобаються всі. Вони, ну, наприклад, «Волга» гарна машина, подобається. Вона більш така сучасна вже. Утім, реставрувати автівки щороку стає все важче, зізнається власник, чи не найбільшої у місті колекції. Бо справа ця надто затратна, каже чоловік. Ретро-автомобілями займаюся вже на протязі 15 років. Маю 12 машин. Є «Чайка», є «Москві 400», 407, 21, «Побєда». 67-й газон є, коли вони зроблені своїми руками від А до Б, а не хто-то вам робить. Вони не всі дорогі, вони як діти маленькі. Містяни із задоволенням фотографувалися із автомобілями та робили селфі. Дітлахам навіть дозволяли посидіти у салоні. У хлопчаків захоплює подих від оцього запорожця, якого з усмішкою називають горбатим. Мені своє більшиття сподобалося. А чому? Ну, своїм дизайном, якоюсь такою стариною. Старі машини дуже подобаються. Своїм дизайном. І салон дуже прикольний. Ну і по кольору, і так, ну як, типа кожа таке. І хоч цього разу на виставці лише кілька машин, наступного разу автолюбителі пообіцяли привезти чи не усю колекцію. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.